Доброго ранку, шановні телеглядачі. За календарем середа і в ефірі новий інформаційний день. У студії журналістка Ольга Нісм'янова. Насамперед повідомлення від поліціянтів області. У ніч з 19 на 20 червня на тих частинах автодоріг Житомир-Чернівці та Стрий-Знам'янка, що їх обслуговує управління патрульної поліції Хмельниччини, не сталося жодної ДТП. У місті Хмельницькому на телефон служби 102 надійшов 61 виклик. Патрульні зафіксували 26 випадків порушень правил дорожнього руху та затримали одного водія на підпитку. Жодної аварії на дорогах міста не сталося. Надзвичайних подій за ніч у Хмельницькому не трапилося, повідомила тимчасово виконуюча обов'язки прес-секретаря управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська. 11 малят народилося минулої доби у Хмельницькому міському перинатальному центрі. Семеро хлопчиків і четверо дівчаток. Про це повідомила чергова акушерка Тетяна Плейзор. Найбільша вага немовляти – 3 кілограми 700 грамів, найменша – 3 кілограми 50 грамів. Стрічку пригоди «Паттінгтона 2. Просто небо» і безоплатно зможуть переглянути хмельничани. Показ відбудеться на стадіоні Хмельницького національного університету. Як розповіла співорганізаторка заходу Анастасія Козак, цьогорічний сезон вуличного кіно розпочався 7 червня. Тоді містянам запропонували переглянути мультфільм «Таємниця Коко». Пригоди «Паттінгтона 2» покажуть у четвер, 21 червня. На 9-ту годину запрошуємо усіх, а плануємо десь почати 9:30, тому що все залежить від заходу сонця. Там якраз екран так розміщений, що останні промені сонця, вони ще на нього потрапляють і, на жаль, не буде видно зображення. Якщо буде дощ, швиденько спробуємо повідомити на представників засобів інформації, що, на жаль, перегляд переноситься, тому що тенденція цього літа, що хочемо протягом літа робити такі перегляди. Бо попередні роки підлаштовувалися в першу чергу під студентів, тому що це був студентський кінотеатр. Якщо в них канікули, то ми, в принципі, вже липень-серпень ці фільми не переглядаємо, а вже вересні, коли ще є хороша погода, ще декілька переглядів є можливість зробити. А цього літа вже, в принципі, хочемо і запрошувати хмельничан, щоб протягом літа кінотеатр функціонував. Від забуття до відкриття. Із такою назвою наступної середи, 27 червня, у галереї мистецтв Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника відбудеться відкритий захист бакалаврських робіт студентів спеціальності «Реставрація творів мистецтва». Як повідомила зберігач фондів музею Інна Швець, початок заходу о 10 годині. Вхід вільний. Загалом в експозиції будуть представлені 6 робіт. Це живописні твори, які зберігалися у фондах історичного музею і які були відреставровані студентами нашого Кам'янець-Подільського університету. Загалом будуть іконописні роботи і дві роботи Жутіна. Під час захисту роботи можна буде побачити, потім роботи будуть забрані у фонди, їх будуть вдягати в рами. І вже коли буде формуватися наступна виставка, куди вони потраплять, чи в іконописний зал, чи в зал портретів. За словами Інни Швець, студенти університету за 9 років відреставрували більше сотні творів мистецтва із фондів музею. Вже відреставровано понад 100 робіт. Загалом на сьогоднішній день роботи, які виставлені на картині галереї, це і роботи Жудіна, це і іконописні роботи, і також портретні роботи, це всі роботи, які були відреставровані. Зараз на реставрації в нас знаходиться десь понад 50 робіт. На тепер це все. Наступний випуск новин за півгодини. Розкажемо більше.